очень для связки мы сейчас хотим сказать. Сейчас здесь присутствует Сергей Яковлевич Роменский. Вчера, буквально по 10 числом, был надан дозвіл на прокладання кабелю 3 метри від метро. Асфальт зірвали сьогодні вночі, Дніпровський район, і нам казали, що контрольна картка була дана саме біля метро. І мова йдеться не про транспортний засіб, а про стаціонарний ряд мафів, власниця якого є король Людмила Юріна. Ми дуже вас просимо, будь ласка, ми повертаємось до цієї теми. Зараз це питання фіксується на всіх сайтах. Ми те, що ви однією рукою даєте злочини, верніше дозволи, а тут починаєте розбиратися. І вже останнє, вже щоб я більше не ставала, я все одно хотіла встати і сказати вам. Значить, ми представляємо тут громадську організацію і мешканців цього мікрорайону Комсомольський, яка досить чітко тримає під контролем всі забудови. Так, наша влада і чиновники, і депутати, шана вам, значить, за те, що ви дуже часто користуєтесь словом громада. Але я вам ставлю перед фактом, який перевірено, що громади у нас нема. І Київрада, яка створена, не має засновників. У нас є на це відповідний документ. Тому ми вас дуже просимо, щоб ви поставили питання на те, що територіальні громади вирішать всі ваші питання. Бо це ми дивимося, громадськість, вам нема що робити. Це питання має ставитись під контролем мешканців, які вже здатні контролювати це питання, вивчають право. І скоріше за вас розбираються в системі права, що у нас державні органи, установи створені як суб'єкти господарської діяльності. А за який рахунок ви будете існувати? Тому, будь ласка, ми вас дуже просимо. Це питання. В чому питання? В тому, щоб винесли на наступне засідання комісії розгляд питання надання дозволів біля станції метро. Це перше. А по-друге, будь ласка, знайте не видаються. Контрольні карти даються? Дозволи не видаються. Контрольна карта на порушення благого устрою була надана. Послухайте уважно. Підійдіть, будь ласка, завтра до мене, ви отримаєте всі матеріали, якщо вона є там контрольна карточка. І роздрукуйте кругом. Законечка. Друкуйте контрольну карточку, що я підписав, там настільки закону підстави 110%, щоб ви розуміли це. Ні одної контрольної карточки за 3 роки ніхто не підтримує. Працівник метрополітену з технічного нагляду підійшов і сказав, що немає ніяких дозволів. 20 метрів має бути обов'язково. Значить, ще перепутали те, що я говорила. Зараз комісія займається демонтажем, а не прокладанням надання дозволів. Так ми теж демонтажем прийшли. Чекайте, я підняла питання, щоб не було торгівлі, щоб взагалі не було торгівлі. А мафи для чого ставлять? Ні, ми для торгівлі. Ні, я не знаю, я ж мафи не чекаю. Мафи, я прокладаю по поводу прокладки кабеля и Сергей Яковлевич, пожалуйста, в любое время придите, посмотрите все документы, на каком основании выдалась контрольная карта. Раз. То, что касается міська громада, да, и районна громада, звертайтеся на депутатський корпус і давати свої пропозиції. А монтажки мозки на цю комісію. Два питання. Тепер ситуація яка? Перше. Згідно того, що біля виходів з метро, які тимчасові споруди, які знаходяться без дозвільних документів, вони повинні демонтуватися. Але ситуація яка? Але згідно рішення нашої комісії, це не значить, що завтра розбілися це, але згідно рішення нашої комісії по вулицям, якщо там знаходиться станція метро, ви повинні демонтувати всі незаконні. Якщо стоять мафи, які мають довідку, але не стоять близько 20 метрів, вони повинні на даний час